А ти тим, що ти та Ані Трикотки нам ще так приписує. Вілка депутат з Макаронія нас привезуть там бюджету дістав. Я розповідав, як ти приси. Я привезу там нам бюджету дістав. Спину тарелки привезу. У бюджету дістав, я привезу. Праці, домлі, мікрофон. Праці, масмедіа. Ану Трикот. Ану на дечембре бюджету фос привезуть. До усуді чинця. Менше нас є сто. До та шапки дечембре. До мі дозе штрейк. Нам ішу до суда ді боєць. Гедаран де розбойла протест. До пачея парламенту Републіч Молдова Кутрехтіхе. Шо апробат до сучинзежді лей. І до гедаран де розбойла локація. І вот ви де розбойла ульта. Ніщо нас є сто. Ніщо нас є сто. Ну, лектура ти. Ніщо нас. Бюджет примешти лектура Адова. Єсте о рушині. О рушині. Кусо прийнята ша. Кусо прийнята ша. О, ніше ліпсі ді інтелігенці. Ай, ліпсі ді інтелігенці. Ай, ліпсі ді інтелігенці. Е, це та ці паші. Да, да. Ай, ліпсі ді інтелігенці. Е, бери, бери. Добре Маркович, добре Маркович, не провокація, спиняй зверху, а сам у цих, стай. Валентин Паскар, так місто десант. Да, спонял чевати в місто. Шти свої бені, що коли Валентин Паскар. Витаці, від у мене вострі, до місті все пропіят Аліна Ізбаш. Нимачі все пропіят Аліна Ізбаш. Фіка, фіка, героїв нашу. Мяс штицьки є ну примешені ще суділетин Штефан Чармарі. Ну примешені ще локацію ми збовшим зажили. Є в госпаку потребали аста у двоє авторитетів, ти ще не можеш синти свою. Хей, є в госпаку потребали аста ків. Ми ще не можеш. Лекалі зазик хору, це бандитор. Як дай за його бандит, шимай сідав бандит. Я тебе. Я пацанок своє мікрофону. Чи не те сформează? Ми пішли? Комісія
Dumneavoastră știți să regulamentul Parlamentului? Citiți sau scrieți regulamentul Parlamentului cu noastră? Parlamentul Republicii Moldova are dreptul să facă